Планерка. В понедельник традиционно началось выступление мера. В частности, он рассказал о своей поездке на конференцию в Тульчин. Ще важливий напрямок один, про який сьогодні хочу поговорити, це вища освіта Славутичів. Ви вже чули не один раз, що ми відновлюємо набір студентів на перший курс філію Київського політехнічного інституту під егідою самого політехнічного інституту. Тобто діти будуть навчатись і зараховані до Київського політехнічного інституту. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут. Три спеціальності ми маємо – атомна енергетика, комп'ютерні науки і електротехніка. По цим трьом спеціальностям ми готові набирати групи і залучати дітей. Але найголовніше, на що хочу звернути увагу, що це буде абсолютно інша якість освіти і інша модель навчання, ніж в тому ж самому політехнічному інституті в Києві. Ми запроваджуємо нову модель навчання. Сьогодні найбільший конкурс вищий навчальний заклад навіть не в Шевченківський університет і не в Могилян, католицький університет в Львові. Це вуз, який сьогодні навчає по іншій методиці, абсолютно по іншій методиці навчання, в першу чергу направлений на IT-індустрію. Це коли студенти навчаються не просто академічно за партами, вони приймають участь з першого курсу, вже з першого курсу в різних проєктах, в різних стартапах і навчаються, працюючи. Це сьогодні сучасний підхід, і таке саме ми сьогодні пропонуємо в Славутичі. У нас є класна підтримка від Інституту Академії наук щодо проблем моделювання в енергетиці. У них є готові проекти, які вони готові залучати наших студентів. І цю роботу ми будемо проводити саме на базі міста Славутич. А Славутич – це вже кампус. Весь Славутич – це кампус. Треба пройти відбір політеху. Тут немає якихось пільгових умов щодо вступу. Єдиний рейтинг по всій Україні для всіх, хто подає документи до політехнічного інституту. Але ті, хто забажає, пройде конкурс, забажає навчатись в Славутичі, ми всіх забираємо і навіть якісний склад викладачів доволі високий, і з Києва, і з Чернігова залучаємо. Та в нас і свої є, один піхтарь, чого вартує, якщо ми кажемо про вищу освіту, про вищу математику. Ця людина сьогодні на рівні України має авторитет. Далі він зробив замечання по некоторим видам робіт, в частності, по ремонту дорог. До кінця тижня з піском розберіться, максимально залучаємо колективи. Була пропозиція, від Чорнобильської АЕС була пропозиція допомогти. Ми техніку не знайшли. Ну як так може бути? Пісок прибрати, дороги доводимо до ладу. З наступного тижня, максимум через два тижні, ми повинні війти в внутрішньоквартальні проїзди і ремонтувати внутрішній квартал. Немедленної перевірки освітленості в місті, особливо остановок, розібратися і вияснити причину, чому на деяких остановках не горять лампи. Ну, записуємо собі завдання. Відповіді сьогодні не чекаю, але завдання записуємося. Після цього на планерці виступили представники інших підприємств і організацій. На сьогодні є інформація, що головний розпорядник надав розподіли відповідним чином в казначейську службу України з тим, щоб на наш казначейський рахунок надійшли кошти вже червня місяця. Гроші є на виплату аванса і будемо тримати їх, щоб виплатити заробітну плату. Все інше будемо вирішувати. Міністр призначив зустріч на цьому тижні, вирішується саме питання, коли це буде відбуватись. І профспілки зі свого боку теж намагаються провести зустріч з міністром. К сожалению, за прошедший месяц, это второй раз, мы меняем в фонтанчиках питьевые трубочки, чтобы было водоснабжение, и жители нашего города могли спокойно попить воды. Ну, вандализм у нас процветает. Квитанции сегодня, последний Добрынинский квартал, были разнесены, начисление проведено. Оплата за май месяц в среднем по всем услугам 126%. То есть те платежи, которые у нас были по теплу и горячей воде, те, кто позаключали договора реструктуризации, в основной массе люди поддерживают эти договора. Я не могу сказать за договора КПУ ЖКХ, они еще не давали такую последнюю информацию.
По нашим договорам, могу сказать, было заключено 250 договоров реструктуризации, и только 31 договор мы сейчас подаем на разрыв, так как люди их не соблюдают. Все остальные в порядке, как в договоре прописано, все соблюдается. На планерке выступили и другие руководители организаций и предприятий.